і на свою красну вроду у люстерку поглядає. Захопилася вона, та й не помічає, як вона собі лютує і всі відошку ляду. На деревах всіх давно позамерзали віти. Люди майже не виходять із затишних житок. Та найважче для пташок пережити холод. Не знайдуть ніде пожили, їх чекає холод. Зима – це найскладніший, діти, період у житті птахів. Не так холод, як голод їх дошкуляє. І ті, що залишилися зимувати в нашій місцевості, їм дуже-дуже важко. Тому давайте допоможемо пташок вижити, врятувати їм життя. До вашої уваги, Сенка! І мороз! Всіх пташок пронає дрож. Скачуть, плачуть горобці. Дайте нам зерна, ців-ців. А синички невеличкі просять. Дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заскридужить і творіть. Вам, дівчатка і хлоп'ята, тепло, бо у вас є хатка. А у нас нема хатинки, і на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба з кивку, на подвір'я вибіг швидко, всіх пташок нагодував. І здалось, мороз пробав, горобці защебетали, тів-тів-тів, і синичкам тепло стало. Ось так, діти, декілька зернинок поклонився, можуть врятувати пташкам життя і покращити їм настрій. Молодці! Скоро пташки не пропали, будівнички їм зерна не понасипали. Ну а взимку красуню гарно просто. Стрепе нулись, щоб вона не лякалася морозом. І сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб краще пізнати і дізнатися про тих пташок, які залишилися у нас зимувати. Що це за пташки? Чим їх можна годувати? І їх, як же можна їм допомогти? Чути в лісі тук-тук-тук, швидко йду я на той звук. Що за диво, дивина? Звідки стук, скажіть, луна? Роздивився оце так, ну не так, а геть дива. Аж корал не світить, вже ніхто тут не заспить. Всі комаго, хто куди? Так, недовго до біди. Дуже справний, працьовитий, ще в червону шапку одітий. Що тут думати, гадати? Дзято цього птаха звати. Молотка в нього немає. Дзьобом від комахука. Ці птахи дуже добре знають, якою буде цьогорічна зима. Вони відлітають у вирій, якщо зима буде особливо морозною. А якщо взимку буде достатньо м'який клімат, без завірю, та сильних морозів, то дятли залишаються зимувати в Україні. Тож по цих птахах легко спрогнозувати погоду. Взимку вони їдять насіння, яке дістають в шишках, ялинок та сосон. Та навіть взимку вони продовжують працювати своїм пісним дзьобом, шукаючи під корою комах, які сховались там до весни. Скажіть, діти, а у нас, в нашому селищі, ви бачили дятлів? Так. Багато їх? Так. Їх дуже багато. А бачили, як вони довбають своїм дзьоблом стовбур дерева? Так. А нічого це вони роблять? Діставати різні жучки, я згодна. А чи задавали ви собі коли-небудь таке запитання? Так, міцно, він сильно довбає. А чи буває в дятла струс мозку? Ні. Питання таке собі ви задавали? Ні. Не задавали. Ви знаєте, струску мозку в нього не буває, тому що в нього дуже цікаво побудована сама голівка. Між дзьобом і черепом знаходиться спеціальна тканина, яка ці удари пом'якшує, і вони не такі сильні виявляються. А дятел, така ось цікава інформація, протягом 2 годин без перестанку може здійснювати удари. Уявляєте ви, за 2 години скільки багато комах різних і шкідників він може дістати?
Якщо дуже. Після секунди може 25 раз ударити. Да, ти вже порахував, умнічка. Міша. Коли дивлюся, у садку на груші яблука червоні висять на самому вершку. Та от підкрався тінь Ульвіса. На грушу липнув, як сова. Червоні яблука знялися і полетіли. Ну й дива. Взяв олівець із пенала і записав в календарі. Сьогодні вперше прилетіли до нас у гості снігурі. Снігурі, ці птахи дуже легко переносять холод. Більше того, чим міцніші морози, тим краще почувають себе снігурі. Вони зазвичай збираються у зграї. Важко зустріти снігурів одинаків. Пташки збиваються у гурти по 8-10 осіб. Під час морозу вони завжди сидять нерухомо на гілках, ніби на дузі. Насправді у них настовбурчене пір'я, що допомагає птахам зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати вировиновими ярдами, також шукають собі сухі насінини. А скажіть, будь ласка, чи бачили ви у нас, в нашому Лиманському, снігурі? Так. А вони постійно тут живуть? Ні. Вони до нас? Прилітають, так. Ви знаєте, а мені одного разу пощастило, я йшла з роботи зі школи, і саме не доходячи до нашого забору, на кущі сиділо 5 штук снігурів. Але це було не цієї зими. Так, я тільки хотіла сказати, що в цьому році я не бачила минулої зими. Ну, я думаю, що у вас багато що попереду, і ваша зустріч із снігуром обов'язково відбудеться. Між поклад, я думаю, ти у нас не... Крізьморічки, ховай золоті та шишки, в мале дупо у горісі. У горісі? У горісі. Під корені дерев у лісі, під мох, під листячко впали, і всім кричить, це я надбала. А коли впаде на землю сніг, вона гризе собі горі, чи зерна з шишками буває. Ми ж залиши, будь ласка, ручки свої. Ой! Сонька, ці пташки ще одні трудівниці. Вони завчасно збирають запаси та годуються до зимівлі. Улітку сонька шукають комах, харчуються ягодами, насінням. А от взимку їдять жолуд. Їх вони ховають у дуплах, між гілками дерев, на землі у пеньках. У соях гарна пам'ять, тому взимку вони згадують про свої ховики. Так, а сойка така цікава дітепташка, вона не будь-які жолоді буде збирати, а вона збирає найкраще. І буває так, що вона всі не з'їсть, і ось навесні можуть прорости. Із жолудя, яке деревце може вирости? Точно, не горів? Ні. Правильно. А сойка, діти, може зробити собі до 2700 комор. Уявляєте, це багато чи мало? Багато. Це дуже багато. А ще у її дзьобі, подивіться на її дзьоба, от її у дзьобі і у волі, це отак трошки нижче дзьобика, може поміститися до 12 невеличких горішків, наприклад, лісові горішки, або 12 крупних якихось зернинок. Ось така вона трудівниця і заощаджує, робить собі запаси на зиму. Сів коробчик, зажурився, що йому робити? Та як йому люту зиму тяжко пережити? Як поглянув він на село і став щебетати, у стодолі знайду збіжжя, в стрісі буду спати, від морозу і хуртовини заховаюсь просто, пір'ячком якесеньке, дзьобом полоскочу. Ці маленькі активні пташки не відлітають у вирі, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються у великі міста, поближче до селищ. Їм важко шукати їжу в морозі. Полюбляють крихти хліба, зерно, насіння. А у нас у Лиманському є воробці? Так. Дуже, дуже багато, так? Вони навіть, діти, перебираються поближче до жител взимку, так? У кого є кури, якесь господарство, то вони там можуть під'їсти, так? Так, горобці, діти, дуже цікаві теж.
бажаючи дуже, так? Ось ми скоро по математиці будемо вивчати з вами таку тему. Будемо вчитися розв'язувати задачі на швидкість. І ось горобчик може розвинути швидкість 38 кілометрів за годину. Ого! Ого! Це, ну, як, який вид транспорту може так їхати, як ви думаєте? Мопед. Згодом. За дві години він може полетіти 76. Умнічка, вже порахував. Молодець. А ось коли він наляканий, то він може летіти зі швидкістю 50 кілометрів за годину. Рятує своє життя. Але, діти, що ще цікаво, кожні 15 хвилин він змушений йде сісти на гілочку чи на землю і перепочити. А після відпочинку продовжує далі свою мандрівку, куди він зібрався. Вірно людям я служу. Стоп. Хатка, хатка невеличка, ніж ви зимує, ще бурна синичка. Хоч кругом на дворі холодно та сніжно, а у хаті тепло, затишно і чисто. Просто рядна з листя, подушки, мов звати. Та не любить пташка довго в ліжку спати. Як почне світати, вже вона співає. Пісню синичка весну наближає. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити у свої схованки насіння, зернята. Одна пташка можна складати на зиму 13-15 кілограмів запасів. Але знайти у схованках вдається не все, тому синичкам потрібно допомагати розвішувати годівнички з харчами. А скажіть, будь ласка, а що дуже полюбляють синички? Сало. Не солене. Правильно, солене. Ні в якому разі не можна давати ніяким пташкам. Синичка, нам Максим тільки що сказав, ще дуже велика трудівниця, так, діти? А вона своїх пташенят, уявіть собі, годує до 1000 разів на день. Уявляєте собі? Багато разів. Це скільки разів їй треба полетіти, повернутися назад, якщо вона 1000 разів годує? 2000 разів. Вона полетіла, знайшла корм і повернулася. Отже, скільки разів? 2000. Приблизно, так? Ще толсті. Ну, вони ростуться то швидко. І ось про цих трудівниць ми зараз вам заспіваємо. Заспіваєтесь, пусті. Живуть в садочку птиці. Дві рідні сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком, веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусені шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насадимо.
а в гнізді у нього яйця або маленькі пташенята один. Годуються вони в основному насінням сосен, ялин. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аметисту, нове коштовне намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж бо в цьому малахисто. Здійнялась і вмить злетіла, і тільки в очі заблистіли. Та все на гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Немов вона така багата, так валькувата і пихата. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась. За суп намистом зачепилась, і аметисти розлетілись. О, так, щоб не вихвалялася. Маша, стань зручно, щоб ти... Ходить великі гнізда високо на деревах. У квітні або в травні самки відкладають у гнізда 5-8 маленьких яєць. Харчуються сороки яйцями, дрібними гризунами, пташенятами інших птахів, ящерками та жуками, але також їдять насіння рослин. Так, а сороки, ви знаєте, що вони можуть ще й залетіти в курятник і яйця вкрасти. От в мене особисто. Ми рятували так яйці, бо сороки хотіли їсти і крали. Сорока, діти, вважається найрозумнішою пташкою. Одна єдина пташка, яка упізнає своє відображення у дзеркалі. А ще, крім цього, вона вміє виявляти емоції, наприклад, сумувати. Далі. Пташка, люди, навіть пам'ятники влаштували, побудували. Знаєте про це? Знаєте. Ну, давайте ми зараз подивимось. Костік, стань так, щоб тобі було зручно. Ось у Японії, в місті Токіо, споруджено пам'ятник горобцям. Бачите, горобчик, який в нас живе, пам'ятник спорудили. У Німеччині, в місті Ульм, горобець – це символ міста. Взагалі, дуже цікава історія створення цього пам'ятника. Коли будували місто Ульм, це було дуже-дуже давно, тому що це одне із найстаріших німецьких міст. Будівельники допустили помилку. Яку? Вони спочатку навколо міста побудували такий вал і ворота. А коли почали будувати себе місто, то щоб доставити колоди для будівництва, виявилося, що ворота дуже вузькі. Що ж робити? Думали і гадали, а підказав їм горобець. Горобець будував своє гніздо і у дзьобі, бачите, там якась соломинка в нього, так? І ось він довгу соломинку летів і ніс у своє гніздечко. І вони побачили, що, оказується, ж можна не тільки вздовж, а це який гарний пам'ятник голубу є, так? А це горобчик, пам'ятник горобчику ми з вами можемо побачити, коли ви поїдете в місто Київ. Там є такий сквер, називається він «Парк інтелігенції». І там ви можете побачити дуже багато скульптур різних пташок. І горобчикові, і така пташечка-рибалочка, їй пам'ятник, ворону, сові. Так. А ще пташки мають свої свята, не тільки люди мають свята. 26 березня наша країна щорічно відзначає День птахів. 22 березня – це свято сороки. І зазвичай у цей день завжди із тіста випікали жайворонків, таке печиво, і пригощали ним друзів та знайомих. А 12 листопада святкуємо День синиць. Багато птахів, діти, також стали символами у народі. Подивіться, будь ласка. Знаєте всі цю пташку? Так. Ворон. Їх іноді плутають з вороною. Це зовсім дві різних пташки. Ворон вважається символом мудрості. Сова теж вважається символом мудрості. А голуб – це символом.
бідним пташкам у зимовий скрутний час. Як же жити бідолашкам? Подай пожаліти, люди, нас. Для горобчиків синичок ви зробіть на годівнички, різне зелен покладіть, більше пташок прилетить. Вас добром згадають пташки у весняний літній день. Шкідники без промашки заспівають вам пісень. І дійсно, діти, щоб пташки співали, дарували нам дзвінку радісну пісню, щоб у нас з вами також був дуже гарний настрій, ми повинні пам'ятати про пташок, пам'ятати, що вони бояться не холоду. А чого вони, діти, бояться? Голоду. Так. І їм дуже важко пережити зиму, тому що якщо зима з сильними морозами і затяжна, то тих запасів, які вони приготували восени, дуже часто буває так, що їх не вистачає. І от саме зараз ми можемо прийти на допомогу і допомогти їм. Скажіть, будь ласка, а чим ми можемо допомогти? Будівнички зробити. Захищати від хижаків. Так, ну їм треба, мабуть, підкріпитися ще добре, так, щоб у них сили були. Значить, ми можемо робити годівнички і підгодовувати їх. Чим же можна годувати птахів? Давайте ми подивимось. Сіння коноплі, вівса. Міша, давай ми станемо так, щоб всім було видно. Добре? От так. Зручно так тобі? Да. Добре. Гарбузове насіння, тільки сире. Всі насінинки можна тільки сирі. Насіння дині, кавуна. Крихти сухого білого хліба. А чорний хліб, діти, можна? Ні. Не можна, ми з вами знаємо вже про це. Горобина, бузина. Ви знаєте ці ягоди? Вони ростуть такими кетягами. Так, і їх можна розвішувати на деревах. Насіння ясена, ми ще називаємо крилати. Насіння різних бур'янів, навіть, діти, насіння квітів. Якщо ви збирали, ви бачите, що у вас багато, вам стільки не потрібно, теж цими насінинками ми можемо підгодовувати. Ми з вами, коли робили печиво, це трошки пізніше ми скажемо про це, так? То ми вже дізнались. Які ж можуть бути годівнички? А різні, подивіться, навіть ось таких пластикових пляшок можна зробити. Бачите, перша годівничка в нас зроблена з двох пляшок. Але, діти, коли робите з пляшок, треба обов'язково робити дуже великі отвори, щоб пташечка могла вилетіти назад, щоб вона там не застряла, щоб вона не загинула. Так, ми ж годівничку можемо зробити, а не голубушку. Поряд годівничка. Ну, це, мабуть, уже з допомогою старших можна зробити, так, діти, з дерева. А ось нижня годівничка, що ви її зробили? Шкакету, правильно, соку чи молочка. Добре. Так, а ось подивіться, яка цікава зроблена годівничка. Буває вдома, десь надбилася чашка, вона нам не потрібна, так, ми можемо її викинути. А подивіться, яку красу ми можемо з вами зробити. Правда, гарно? Бачите, як хатинка вийшла. Буде сніг, по одному, правильно, Міша. І ось навіть можна ось із дерева зробити таку. Пам'ятаєте, в другому класі у нас Матвій приніс. Пам'ятаєш, ти пробував? Тільки в тебе вийшла вона дуже важка. Ми її не могли приєднати і вирішили, що ти її покладеш вдома, так? Він пропонував там, де в нас колись був літак поставити. Кажу, знаєш, це небезпечно, може на когось впасти. Так. А ось у другому класі, клас якраз Світлани Вікторівни, пам'ятаєте, діти, готував свято веселки теж про зимуючих птахів. І ми прийняли участь в такій акції. Он скільки різних годівничок зробили. Так. Ось ми підсипали зернято, Міша наш зернятки навіть і спробував, які вони на смак. Вон, бачите, як багато годівничок. Так, ми сьогодні з вами гарно попрацювали? Так. А багато ми дізналися? Так. А скажіть, будь ласка, а от що
запам'яталося про пташок? Може, якусь інформацію, щось цікаве ви запам'ятали? Діма, що ти запам'ятала? Мені запам'яталося те, що пташкам ставлять пам'ятники. Так. Міша? Що пташки є символом мудрості і волі. Так, будь ласка. Мені запам'яталося те, що деякі пташки можуть літати у годину майже 360 кілометрів у годину. Тільки не 360, а що за пташка? 38. А що це? Що за пташка? Це горобчик. А якщо він налякається, то буде він летіти 50 кілометрів в годину. Так, ну ви розумієте, що це приблизно, так, діти? Міша, що тобі більше запам'яталося? Мені ще більше запам'ятало, що у дяді, ой, у дятла є тканина між дзьобом і черепом, щоб коли він ударяв, щоб не було струх мозгів, а була удар м'якше. Правильно. Міша, що тобі запам'ятало? Я більше запам'ятав, коли Горобчик допоміг людям перевести матеріали для будівництва. Діти, а він переносить, чи вони подивилися на нього і за його принципом? Ось, як він підказав. Маша, а тобі що більше запам'ятало? Мені більше всього запам'яталося про те, що, що сойки можуть сховати дуже багато собі їжі. Так, запаси, так? Будь ласка. Мені ще запам'ятали, що синичка може нагодувати своїх птінців тисячу разів. Тисячу разів на день. Дякую. Я дізналася, що у сойків тут в горлі поміщається 12 маленьких зерен. У дзьобі і в голі називається. І в дзьобі, і в голі. Так, а Катюша? Мені запам'яталося, що у пташок є свої свята. Так, що навіть свята є. Гаразд. А як ви думаєте, гості наші були уважні? Да. Ну, давайте зараз ми побачимо, які вони були уважні. Нехай вони теж трошки попрацюють, так? Упізнайте, будь ласка, шановні, які прилетіли сьогодні до нашої годівнички. Послухайте уважно і відгадайте наші загадки. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників не добуваю. Дятел! Ілля має білий, як сніг, і чорний, як жук. Тріщить, крутиться, як біс, і повертається знову в ліс. Ну, чорно-біла сорока, ні? Що там? Ну, голосніше, кажу. Сорока, да? Сорока! Сорока! Мене смутило біль. Сорока! Тому він, я тому смутила, що сорока. На животик жовтий має, ще чорну кроватку одягає. Ця пташка жвава і маленька, співає звінко, веселенька. То спів узимку кожен чує. Що це за пташка маленька, чи здогадались ви? Синичка. Так, синичка. Мама красуня. От, подивіться у дворі, чорна шапка, всі птахи. Ще й червоні фартушки, одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Через те тепер і ви зовете їх як? Снігурі. Так, снігурі. Подивіться, який красивий. Так. Дуже гарний. Чорні сни і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіла. Чи присяде, чи злетить, кар, усе кричить. Ворона. Взимку, тому що в них їде багато в шишках і вони здатні давати потомство саме взимку. Всі інші птахи взимку не розмножуються. А знаєте, що ще шишкарі називають циганами? Ну, є така діти національність, але правильно сказати ромом. Ось чому? А тому що він часто змінює місце проживання. Поселився. Об'їв все гарненько, їжі нема і не зайдає. Чому йому сидіти там, де немає їжі? І сонечком рано встає пташеня. Цвірінька стрибає, шукає черепака.
Хто відгадає, той молодець. Сіренька пташечка – це? Горобець. Так, горобець. А як ви думаєте, чи бувають дресировані горобці? Так. А ви? Мабуть, так. Про такого горобчика вам заспіваємо. Дозні, вам що, 100 років? Ні. Я забув про рівні звичні пластелі, ти горівець, аж же біля годівнички оселився горобець. Щоб завжди мене спів слова, той бешкетник розумів. Взявся я вивчати мову неба, мовних горобців. Взявся я вивчати мову неба, мовних горобців. Молодці.